вітаю! Це новини на відкритому. Я Юлія Демченко, і про події середи найближчим часом розповідатимуть наші журналісти. Нарешті прийшла зима. В області сильні опади, ожеледиця і налипання мокрого снігу. Новий сервіс від МВС. Українці можуть безкоштовно отримати кваліфікований електронний підпис на ID-карту. На 76-й маршрут вийшли 13 великих автобусів. ЗНО у музей. Історичний музей організовує екскурсії для школярів, які допомагають підготуватися до тестування. Про це та інше більш детально. Нарешті прийшла зима, але вона не радує. 5 та 6 лютого в області погіршення погодних умов. Все через південно-західний циклон з Балкан, що суне на Дніпропетровщину. Синоптики прогнозують сильні опади, ожеледицю і налипання мокрого снігу. Ймовірно, утворення снігового покриву до 10-15 сантиметрів. Негода може спричинити порушення електропостачання і перебої в роботі громадського транспорту. Міська влада створили оперативний штаб для реагування на надзвичайні ситуації. Служба порятунку працюватиме в посиленому режимі. Дніпрянам радять дотримуватися заходів безпеки і відмовитися від далеких подорожей. Коронавірусу в Україні немає, але у разі необхідності медзаклади готові прийняти хворих. У нашій області це дві лікарні – у Дніпрі 21-ша і друга у Кривому Розі. Там є спеціально обладнані бокси. Дніпровські медики кажуть, що наша країна нарешті отримала спеціальні тести, які допоможуть швидко виявити вірус. Але якщо коронавірусу в Україні немає, то грип H1N1 лютує. Як і всі віруси, він небезпечний у складі. Повышена заболеваемость на острые респираторные инфекции, на грипп, об этом тоже надо не забывать. Умирают люди не от самого коронавируса или от гриппа, умирают от осложнений. Вот, поэтому не должно быть поздней обращаемости. То есть, если человек заболел, он должен обращаться за медицинской помощью, то ли вызывать врача на дом, то ли идти в поликлинику своему семейному врачу. Вот, если он прибыл там с Китая или откуда, то по телефону поставить известность, рассказать о своих симптомах. У дніпровських школах через грип та ГРВІ карантин. Від завтра закриють усі 157 навчальних закладів. Лише за останній тиждень у Дніпрі зареєстрували більше ніж 7 тисяч випадків. Показник захворюваності по місту перевищив епідемічний поріг на 31%. Більшість хворих з діагнозом грип – це діти. Карантин триватиме до 17 лютого. Якщо ситуація не покращиться, канікули продовжать. Щоб надолужити програму, школи змінюють. Змінять навчальний план. Заклади дошкільної освіти працюватимуть в особливому режимі. На території закладів буде проводити щоденний огляд дітей медичними працівниками з обов'язковим вимірюванням температури. Планові профілактичні щеплення на цей період призупиняються. Масові дитячі заходи обмежуються або повністю скасовуються. Додатково буде проводитись вологе прибирання, кварцування приміщень. Новий сервіс від МВС. Від сьогодні українці можуть безкоштовно отримати кваліфікований електронний підпис на ID-карту. Нову опцію презентували Міністерство внутрішніх справ та Державна міграційна служба. Там кажуть, електронний підпис на ID-карті – це можливість отримати державні та бізнес-сервіси, не виходячи з дому. Електронний підпис видають на підставі інформації Єдиного державного реєстру. Він має надійний захист і містить біометричну інформацію. Нова послуга абсолютно безкоштовна. ID-картки та закордонні паспорти все ще плутають пересічного українця. Але ці новації – наші сучасні реалії. Процедура отримання ID-карток та закордонних паспортів в Україні максимально спрощена. Оформити їх можна в міграційній службі і в центрах надання адмінпослуг. Як це зробити? Розбиралися наші кореспонденти. Єлизаветі 14 років. Вона прийшла за першим в її житті документом – паспортом. Записалась в електронну чергу, потім завітала до міграційної служби в призначений час, написала заяву, зробила фото та надала свої відбитки і підпис. Документ отримає вже за місяць. Я сьогодні подаю документи на паспорт, труднощі не визникли. Спочатку записались на прийом, потім прийшли, подождали і
сделали. ID-картку та закордонний паспорт можна отримати і через міграційну службу, і через ЦНАП. Співробітники міграційної служби радять заздалегідь збирати необхідні документи і приходити для оформлення посвідчень вже з ними. Одна з переваг міграційної служби – електронна черга. Особа має можливість як прийти у живу чергу, в будь-який час, коли їй зручно, зачекати і отримати свою послугу, подати документи. Також особа має можливість зайти на офіційний сайт Державної міграційної служби, вибрати свій підрозділ і зареєструватись в той час, який їй зручний. ЦНАПи ж не всі можуть похвалитися електронною чергою. Вона є лише в центрах адмінпослуг великих міст. Ціни на документи та строки їх отримання і в міграційній службі, і в ЦНАПах однакові. Оформлення ID-картки займає 20 днів і коштує 345 гривень. Терміновий документ видають за 10 днів і вартує він дорожче – 471 гривню. Виготовлення закордонного паспорту протягом тижня обійдеться у 1034 гривні, за 20 днів – у 682 гривні. ЦНАП співпрацює з міграційною службою. В ЦНАП є можливість отримати закордонні паспорти та ID-картки. Також в нашому ЦНАПі є можливість сплатити за послугу на місці через посттермінал. Андрій нещодавно переїхав до Слобожанської громади. Прийшов до ЦНАПу поміняти закордонний паспорт. От приїхав, все так достатньо швидко, удобно, як би. Уговорили поміняти права, у мене права старого образця були, от зараз міняю. І уговорили поміняти паспорт на ID-паспорт. Тобто, в принципі, мені все удобно, все подобається, все швидко. 2019-го мешканцям Дніпропетровщини видали 382 тисячі біометричних документів, 285 тисяч – через міграційну службу та 97 тисяч – через ЦНАПи. Олександра Філько, Костянтин Кесар, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Не щастить. Дніпровській політехніці немовби хтось наврочив. Не встигли оговтатись від проблеми зі стелею, що впала в першому гуртожитку. Наступного дня аварія у четвертому. Там з невідомих причин впала з опор труба теплопостачання. І кілька годин все навкруги заливав окріп. У гуртожитку виключили тепло. Вирішити проблему допомагають комунальники. Шкоди будівлі не нанесено, ну, у тому числі і внаслідок миттєвого реагування системи сповіщення Дніпровської політехніки. Студенти і освітній процес Дніпровської політехніки працює у сталому, звичайному режимі. І сьогодні ввечері, сподіваюся, тепло буде у стінах цього гуртожитку. Малий бізнес проти кешбеку. 10 лютого в Україні відбудеться загальнонаціональна акція за скасування закону, що зобов'язав малий бізнес використовувати касові апарати. До акції протесту долучилися підприємці з усіх регіонів України. У Дніпрі пікет пройде під стінами облдержадміністрації. Просим всіх предпринимателей присоединяться к нам, участвовать в акциях протеста. Мы должны выйти против тотальной фискализации, против тех проверок и драконовских штрафов, которые нам сейчас вменяют. И опять же таки против кэшбэка. Кам'янська влада допомагає атовцям та їхнім родинам. У мерії пройшла традиційна зустріч міських керманичів з представниками громадських об'єднань ветеранів та воїнів АТО. Деталі в нашому сюжеті. З організаціями, що представляють інтереси учасників бойових дій на сході країни, влада Кам'янського зустрічається щомісяця. Протягом останніх 5 років на робочих нарадах вирішують численні проблеми соціального і побутового характеру. Їх в родинах атовців вистачає. Вирішувалися такі питання, гострі питання, які до нас доходять і звертаються люди. Це є і учасники бойових дій, і жінки, і матері. Тобто питання були стосовно ЖКХ, це дахи домівок, це ліфти. Далі були питання по медицині, було питання по соцслужбі, були питання по транспорту. Тобто все вирішили, все добре. Нещодавно до переліку проблем додалася ще одна і дуже гостра. Родини загиблих бійців розповіли про випадки вандалізму на місцях поховання героїв. Йде вандалізм на кладбищах, розрушають пам'ятники. І по нашій просьбі ми попросили Андрія Леонідовича встановити відеонаблюдення. Зустріч пройшла конструктивно. Домовилися зустрітися за місяць. Я повністю взяв всі питання, взяв їх на контроль в течение ближайшого часу, вони всі будуть виконані. Я вважаю, що це наш долг перед ними, допомагати їм в рішенні тих питань, які у них сьогодні є. Ірада Акімова, Ніна Зіміна, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий».
Новий транспорт виходить на дороги. У Дніпрі продовжують оновлювати автопарк, що забезпечує пасажирські перевезення. Автобуси великої місткості запрацювали на 76-му маршруті. Він популярний, досить протяжний, понад 40 кілометрів. Бусів не вистачало, пасажири скаржилися, що сісти в маршрутку неможливо вже за кілька зупинок після кінцевої. Тепер цей напрямок обслуговує новий перевізник, що вивів на маршрут 13 великих автобусів. Раніше цей маршрут обслуговували невеликі спринтери, яких ще й не вистачало. У лютому на 76-й маршрут, що з'єднує Лівобережний 3 та вулицю Уральську, вийшли комфортні автобуси великої місткості. Загалом на маршруті сьогодні 13 автівок великої місткості та 2 середньої. У години пік це дозволяє забезпечувати інтервал руху 10 хвилин. Звісно, це добре. Хоча б друг на другі стоять, ці люди не будуть. Вже їздимо. То. Як вам маршрут? Удобна машина. Автобуси на 76-му маршруті з низькою підлогою і пристосовані для перевезення людей з інвалідністю. Змінилася і схема маршруту. Відтепер транспорт курсує проспектом Поля. Водії кажуть, люди новим руховим складом задоволені. Просторий салон, багато місця. Натомість змінам у маршруті не зраділи. Вони удивлені, що поставили більше машини. Більше місцемість. Правда, їх не устраює, що в час пік ми довго їдемо. Час, а то й час 10. Це що залежить від рухання пробок. У департаменті транспорту зазначають, у місті продовжують міняти транспорт, що працює у Дніпрі. Змінюються перевізники, на лінії виходять нові автобуси. Загалом з серпня 2019 року на міські маршрути вийшли 76 великих автобусів. І вже найближчим часом ще на кількох популярних напрямках почнуть курсувати буси великої місткості. Ми очікуємо до середини кінця березня ще близько 100 одиниць транспортних засобів великої місткості. Першочергове, мабуть, це будуть все-таки повністю замінені на 146А. Частково будуть додавлені на 146Б та на 101 маршрут. Альона Вєтрова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». ЗНО у музеї. Історичний музей імені Яворницького організовує освітні екскурсії для школярів, щоб допомогти їм підготуватися до зовнішнього тестування. Таким чином, учні в Дніпра готують до іспитів вже 2 роки. На одній з екскурсій побувала і наша Кристина Малікова. Ксенія цього року закінчує школу. В планах у дівчини стати відомим журналістом. Для вступу на журфак вирішила обрати ЗНО з історії України. Говорить, де як не в музеї можна гарно підготуватися до іспиту. Прийшла сьогодні до музею, тому що в мене скоро іспит з історії України, і я хотіла би здати його відмінно. І також мені цікаво знати про історію своєї країни, з чого все починалося. Вперше на історичній екскурсії і старшокласниця Марта. Дівчина розповідає, вирішила відвідати музей, бо засвоїти матеріал легше, коли безпосередньо в нього занурюєшся. Традиційне навчання – це просто лекції та якісь записи у зошиті. Проте я вважаю, що прийти і побачити – це дуже добре запам'ятовується. І до того, що це дуже цікаво, і ми не тільки слухаємо, ми ще й відповідаємо, тобто ми запам'ятовуємо відразу, не потім заучуємо, а зараз. Працівники музею запевняють, такий навчальний екскурс буде цікавий та корисний не лише для 11-класників, а й для всіх, хто цікавиться історією України. Наш проект, він покликаний систематизувати у дитини всі знання, які в неї є, і також вона може уже якось дивитися на ті, можливо, прогалини, які в неї зараз є у її баченні історії цілісної, і звернути на них увагу. Як розповідає авторка проєкту, таким повчальним екскурсіям майже 2 роки. За цей час їх відвідали кілька десятків учнівських груп. Світлана запевняє, у музею гарна база для засвоєння навчального матеріалу. Передбачили таку серію екскурсійну підготовки, де у нас в першій екскурсії школярі мають змогу прослухати матеріал від найдавніших часів до 1917 року. А наприкінці цієї екскурсії спеціальний майстер-клас, де наші співробітники показують, які є такі своєрідні лайфхаки, як краще проходити тести. Адже завжди є якісь певні хитрощі, методики, які допомагають знайти правильну відповідь. Та
Такі екскурсії тривають по 1,5 години. Їх можна відвідувати групами до 15 людей. Кристина Малікова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Весна серед зими. На Дніпропетровщині на місяць раніше розквітли першоцвіти. Що вплинуло на їхнє завчасне цвітіння та що стане з квітами зараз, коли йде сніг та насуваються морози? Деталі в наших кореспондентів. Ці маленькі квітки занесені до червоної книги як вид, що зникає. Це проліски. Цьогоріч вони зацвіли набагато раніше через аномально теплу зиму. Весняному диву серед зими радіє Ірина. Проліски зацвіли в неї прямо у дворі. В цьому році этот всіми любимий ранній цвіток, который називається галантус, правильно. Но в народі його всі називають підсніжник. Зацвіл раніше срока. Зацвіл 31 января. Обычно в нашій кліматичній зоні ці цвіти зацвітають в кінці февраля, початку марта. Но в этом году это сюрприз нашей теплой зимы. На подвір'ї жінки почали прокидатися і інші рослини. З'явилися бруньки на деревах і бутон на квітах. Вона каже, якщо вдарять морози, проліски, напевно, перезимують. А от плодові дерева навряд чи дадуть врожай. Первоцвіти з'явились і у ботанічному саду Дніпра. Експерти кажуть, у цьому явищі нічого дивного, адже ці квіти пристосовані до холодів. В принципі, по великому рахунку, підсніжники, вони завжди готові, як тільки це не ті рослини, які орієнтуються на длину світового дня. Вони реагують більше на влажність і на температуру. Тому, як тільки у нас якісь змінення погоди в сторону потепління, вони починають одразу форсувати. Ну, для них це, в принципі, не смертельно. Тобто, головне, щоб не произошло конкретного ледяного. Календарна зима почалась 1 грудня. Натомість метеорологічна не прийшла й досі. Метеорологи кажуть, цвітіння пролісків на початку лютого – дуже незвичне явище. Підсніжники дали себе обманути і полізли на... почали розсвітати. Звичайно ж, це аномально, це ненормально. Але із-за теплої погоди вийшов такий збій в природі. Метеорологи кажуть, вже днями до Дніпра завітає справжня зима. Адже на Україну насувається південно-західний циклон з Балкан. Тож, ймовірно, проліски дуже скоро засніжить. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим і до зустрічі.